В Україні сьогодні відзначають День прапора. Жовто-блакитне знамено піднімають нині не лише у великих містах, але й у селах, у найбільш віддалених куточках країни. У столиці на Софійській площі Петро Порошенко урочисто підняв державний прапор. Разом із президентом стяг здіймали 5 воїнів-визволителів Донбасу. Полковник Давид Чубинашвілі, майор Євген Коваль, капітан Роман Скробак, лейтенант Тарас Кучма і старшина Кирило Щукін. Національне свято 2004 року затвердив президент Леонід Кучма. Адже саме цього дня 1991 року жовто-блакитний стяг внесли до парламенту тоді ще УРСР, а вже наступного дня там же проголосили незалежність нашої держави. Наш обов'язок, як перед минулим, так і перед прийдешніми поколіннями, зробити все можливе, щоб синьо-жовтий прапор знову гордо майорів над всією територією України, включно з Кримом, Севастополем, Донбасом. Російських окупантів від українського прапору корчить, як чортів від ладану.